Христос народився, славімо Його. Творча група нашої програми вітає вас з новорічними та різдвяними святами і пропонує підсумок подій першого тижня 2016 року. Це програма «Крапкинет» і я, Тетяна Мілякіна. І сьогодні, зокрема, поговоримо про таке. Зона вільної торгівлі, європейський напрямок відкрито, що втрачаємо, а що набуваємо. Шляхом реформ, наскільки складно рухатися в цьому напрямку. Різдвяні свята з надією на краще і, головне, з рідними людьми поруч. Про це і не тільки далі в нашій програмі. Очікуємо в студії гостей, ну а зараз інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 4 січня. Готовність комунальних, енергопостачальних, рятувальних служб до негоди та зниження температури повітря обговорили на нараді в облдержадміністрації з питань подачі води, електроенергії та газу на території Миколаївщини. У зв'язку зі зниженням температури повітря системи теплопостачання працюють з підвищеними температурними параметрами. Під час зустрічі обговорили і питання ремонту автодороги державного значення Н-11. З держбюджету виділили 4,5 мільйони гривень, яких вистачило на закриття кредиторської заборгованості підрядникам. Миколаїв приєднався до всеукраїнського флешмобу. Вперше в цьому році урочисто зареєстрували в пологових будинках маленьких миколаївців. А щасливим батькам вручили свідоцтва. Вівторок, 5 січня, у Миколаївському міськвиконкомі відбулося позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В очікуванні негоди мер Миколаєва Олександр Сінкевич доручив усім службам перейти у посилений режим роботи, аби забезпечити нормальне функціонування систем життєзабезпечення Миколаєва. Щорічний фольклорний фестиваль «Різдвяні канікули» відбувся в обласному будинку художньої творчості. З колядками та щедрівками до Миколаєва з'їхалися учні навчально-виходних закладів області. З цього дня Національним банком України введено в обіг дві нові пам'ятні монети, присвячені 100-річчю першого хорового виконання Щедрика Миколи Леонтовича. Середа, 6 січня. Стартувала реєстрація учасників пробного ЗНО-2016. Вона триватиме до 30 січня. Це добровільне тестування осіб, які виявили бажання вступати до вишів. Вартість пробного ЗНО з одного предмету становить 111 гривень. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков привітав вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації з Різдвом та проінспектував виконання ремонтних робіт по заміні даху будівлі. З обласного бюджету виділено 2 мільйони гривень на ремонт покрівлі. Також за проєктом передбачено заміну 50% водостічної системи. До Різдва в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми» відбувся майстер-клас з виготовлення різдвяного вертепу. Діти разом з батьками пригадали історію і традиції свята. До Миколаївського зоопарку небайдужі городяни принесли пораненого лебедя. Його знайшли на одному з пляжів міста. Четвер, 7 січня відзначили Різдво Христове – одне з великих християнських свят на честь народження Сина Божого. З цього дня розпочинаються святки, які триватимуть до хрещення Господня 19 січня. В день Різдва в усіх православних церквах служили святкові різдвяні богослужіння. Цього дня виповнилося 163 роки з дня народження Миколи Миколаївича Аркаса, мецената, громадського діяча, автора першої історії України та музики до першої української опери. Миколаївська ковзанка «Гольстрим» стала сценою для льодової казки. Вихованці Миколаївського осередку Федерації фігурного катання України вперше представили виставу на льоду і показали свою майстерність. П'ятниця, 8 січня, обласна влада запропонувала водіям карту пам'ятку доріг Миколаївської області. На ній нанесено умовні позначення, сили ДСНС та комунальних служб районів, перелік та адреси автостоянок для великотонажного транспорту у період несприятливих умов. Субота, 9 січня, станом на 7 годину ранку в області через негоду залишалося без світла 7 населених пунктів. За даними Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, це сталося внаслідок складних погодних умов. На свята медики не відпочивають. За одну добу з різними скаргами до приймального відділення лікарні швидкої медичної допомоги звернулися 72 особи. На склизьких вулицях міста травмувалося 12 городян. З нового року нові правила гри для вітчизняної економіки. Вільний експорт з України до Європейського Союзу діє вже з 2014 року. Ну а з січня 2016 відкривається протилежний напрямок – безмитний експорт з ЄС до України. Втім, глибока зона вільної економічної торгівлі – це не лише питання мит. Виконання угоди – це певний виклик для країни з запровадженням норм законодавства ЄС. Це перспектива для вітчизняної економіки стати конкурентною. Що втрачаємо, а що набуваємо? З нового року далі в сюжеті Федора Бондаря.
Анонсована зміна економічних стосунків з Європейським Союзом сприймалася в суспільстві та в експертному середовищі не абсолютно однозначно, але загалом схвально. Зокрема тому, що співпраця з Росією, донедавна основним ринком збуту української продукції, скорочена до мінімуму. І не наша держава в цьому винна. Інша річ, що цілком логічно рубаючи міст зі східним сусідом, наше керівництво мало що зробило для адаптації вітчизняного виробника до умов нового для більшості українських підприємств європейського ринку. На протяжении 23 лет, как существует наша Украина как независимая, правительством и властью не уделялось внимания тому, чтобы у нас развивалась промышленность. И сегодня всего-навсего 226 предприятий, которые на 1 января 2016 года имели право вывоза товара за границу. То есть они получили право для того, что они фактически свое производство адаптировали к тем стандартам, которые существуют в Европе. Основная же масса субъектов хозяйственных, которые работают в малом и среднем бизнесе, этого не сделали. Потому что большей части мы были ориентированы на Россию. Европейский рынок отличается тем, что он в первую очередь защищает потребителя. И главными условиями являются показатели безопасности, а качество подразумевается само собой. Вот это вот основное отличие. И постепенно, когда сейчас законодательство меняется, что происходит? На соответствие европейским директивам принимаются технические регламенты украинские. Принимаются они, переходный период может составлять до 10 лет, а то и больше. Потому что привести в соответствие, в полное, довести до того, что качество само собой, а безопасность обязательно, вот на это требуется очень большое время. Серед очікувань від економічного зближення з Європою від початку згадували появу на ринку дешевшої за українську продукції з ЄС. Але за останні два роки відношення гривні до євро і долара відчутно змінилося. За ту ж саму зарплатню українець тепер може купити набагато менше навіть вітчизняної продукції, котра подорожчала не так істотно, як зарубіжна. До позитивних наслідків приєднання до зони вільної торгівлі можемо віднести розширення асортименту товарів та запровадження нових, більш жорстких стандартів якості. Але якщо лідери галузей вже вивели своє виробництво на рівень близький до європейського, то решті доведеться вкласти чималеньку суму у модернізацію. Є у мене таке підозріння, що далеко не кожен зможе це зробити, тому що, як ви пам'ятаєте, предыдущая власть оцінювала взагалі цей процес в 160 миллиардов евро. Но некоторые смеялись с этой цифрой, говорили, что это половина из нее будет украдена, кто-то говорил, что будет украдено практически все. Но факт заключается в том, что все равно несколько десятков миллиардов евро, это как минимум на промышленность Украины надо инвестировать для того, чтобы наши региональные лидеры могли свободно торговать с Европейским Союзом. Где взять эти деньги? То есть понятно, что самих товаропроизводителей нет, государства вы бюджет знаете, даже не запланировано ни копейки в эту сторону. Харчова продукція українського виробництва, за поки що невеликим винятком, не має права бути проданою в Європі. До винятків зовсім нещодавно додались товари компанії «Лакталіс Миколаїв», яка в числі 10 вітчизняних виробників молочної продукції отримала право, до речі, від сьогодні, з 10 січня, експортувати свої товари до країн ЄС. Що роблять підприємства сучасні для отримання європейського сертифікату? Ну, во-первых, у них є, як правило, у того ж «Лакталіса», есть опыт получения сертификатов соответствия в Украине. Долгие годы они проходили процедуру сертификации, они внедрили систему качества, они внедрили систему безопасности ХАСП, это уже у всех на слуху. То есть они сделали все этапы, чтобы быть готовым вот к этой европейской модели. Єврооптимісти впевнені, що до України прийде різногалузевий європейський бізнес і таким чином підвищить зарплати та інші стандарти. Але, запрошуючи європейських бізнесменів, наша держава не створює гідних умов, до яких звик цивілізований світ. Декларації деклараціями, а гарантій підприємцям як не було, так і немає. Гарантій, що їх завод, фабрику, компанію не відіжме якийсь депутат, чиновник чи просто бандит за мовчазної згоди держави. Позитив від вступлення в зону свободної торгівлі ми, як общество, реально бачимо через 4-5 років. Ну, в лучшем случае через 3 года. Но для этого должна быть еще программа государственная, которая это будет стимулировать внутреннего товаропроизводителя на экспорт.
зона свободной торговли, она повлияет на то, что часть наших производителей будут стараться переориентировать свое производство на то, чтобы работать с Европой. А для этого нам нужно что? Изменить систему налогообложения, дать им возможности и преференции. Нам нужно решать вопрос с энергоносителями, потому что одна из больших проблем это сегодня, что мы новое предприятие, или которое реконструируется, мы сегодня должны платить огромные деньги то за присоединение к электросетям, то за техническую документацию. В этом, естественно, без власти нам помочь нельзя. И я считаю, что вот здесь как раз роль нас, общественных организаций, очень велика, потому что мы должны настоять на том, чтобы правительство как можно быстрее повернулось к нашим отечественным производителям и помогло им переориентироваться. Маємо пам'ятати і про те, що відкриваючись в Європі, ми ризикуємо побачити на нашому ринку безліч продукції не обов'язково європейського виробництва, але тієї, що нікому не цікаво в Європі, через низьку якість. Чи зможемо ми захиститися від цього? Питання відкрите. Про це та інші аспекти економічного зближення з Європейським Союзом ми поговоримо в найближчій передачі «Ракурс» у середу 13 січня о 20.00. Федір Бондар, Олександр Попов, Крапкінат.і. 2015-й мав стати роком податкової реформи. Не склалося. Гарячі баталії при прийнятті державного бюджету 2016 року під ялинку – тому підтвердження. Парламентарі та експертне товариство розкритикували урядовий проєкт податкової реформи, законодавчі ініціативи запізнилися на півроку. Втім, ми все ж таки входимо в новий рік з новими податковими ініціативами. Далі Марія Савицька. За всі роки незалежності Україна провела безліч різноманітних реформ. Втім, ефект від їх проведення мінімальний, адже українці й досі не відчувають стабільності. Кожен наступний керівник країни анонсує нові зміни. Хтось під впливом зовнішніх кредиторів, хтось через необхідність вирішувати нагальні проблеми. От тільки дійсно доведених до розуму реформ в Україні не так вже й багато, вважає наш експерт Аркадій Дабаян. Він має право на подібну оцінку. Економіст за фахом понад 20 років вивчає цю науку. Свого часу у теорії – останні роки на практиці керує групою підприємств, які займаються експортом сільськогосподарської продукції. Впровадження економічних реформ в Україні поки нагадує боротьбу з вітряними млинами. Орієнтовані в першу чергу на бізнес, вони, як правило, тільки збільшують тиск на нього, змушуючи підприємців знаходити нові шляхи, як цього тиску уникнути і залишитись у вигоді. Вслед за любой налоговой реформой, вот на моей памяти, бизнес выдумывал колоссальное количество способов уйти от ее реализации. Проще говоря, уйти от оплаты налогов. Реформаторы, видя это, вводили новые ограничения. И бизнес снова креативно подходил к решению проблемы. Так происходит те 24 года, которые Украина реформируется. Є в Україні ще один фактор, який допомагає виживати, втім не сприяє розвитку економіки. Ми живемо не відповідно прибуткам, а тому вимушені постійно брати гроші у борг. Що таке займи? Що таке державні займи? Треба розуміти, що це, прежде всего, спланірована і не спланірована незбалансованість державного бюджету. Тобто, часть государственного бюджета, дефицита государственного бюджета, она спланирована в самом бюджете. Большинство из нас планирует свои расходы в связи с теми заработными платами, которые получают. Государство Україна уже длительне время так не живе. Люди або організація, які видають нам кредит, роблять це не через любов до українців. Вони розраховують повернути ці гроші з відсотками. Те ж саме стосується і прямих державних інвестицій. Країна, яка пропонує нам допомогу, на цьому заробляє. Україна же, привлекая эти средства, по логике вещей, тоже должна была бы зарабатывать. Должна была бы, если бы за счет этих ресурсов оно бы развивалось. Если бы она вкладывала их в те направления, которые в перспективе давали бы доходы. А как я уже сказал, вкладывает она их в компенсацию недостатка средств, необходимых для обеспечения государственной жизни. Чи є можливість у нашої країни жити по кишені? В минулому році ми стояли на порозі дефолту і були готові оголосити всьому світові про неможливість сплачувати борги. Вийти з боргової ями в один момент, звісно, не вдасться. Тому ми вимушені брати нові і нові кредити. Переводячи черговий транш, кредитори вже не сподіваються на чесне слово керівництва України. Вони вимагають гарантії і конкретного плану дій з повернення грошей. А в останні роки безпосередньо впливають і на політику, і процес реформування. Налоговая реформа, которая, в общем-то, со второго раза ночью была принята Верховной Радой Украины,
это как раз прямое требование международных кредитных организаций к реализации тех обещаний, которые они получали тогда, когда давали деньги государству Украины. Податкова реформа, про яку в останні дні року, що минув, говорили багато і часто в негативному контексті, безумовно, має свої плюси, вважає Аркадій Дабаян. Наприклад, у понад два рази скорочуються витрати, пов'язані з оплатою податку на заробітню платню. Таким чином планується позбавитись горизвісних зарплат у конвертах. До плюсів Аркадій Дабаян відносить і те, що багато його колег по бізнесу вважають негативом – позбавлення аграрного сектору особливого статусу. Україна – вагомий гравець на світовому профільному ринку. Здебільшого тому, що свого часу отримали від держави поштовх для розвитку – податкові канікули. Фактично, це робота без налогів. Оплачувався фіксований налог вмісто налогу на прибіль. А налог на добавлену стоїмость хоч і був назначен, но система льготного режима, особого режима, предполагала, что весь оплаченный налог или рассчитанный налог, скажем так, сельхозпроизводитель использовал для своих нужд. Це зіграло свою роль. Сільське господарство стало на ноги. Дабаян впевнений, що підприємства цілком спроможні сплачувати податки. Тим більше, що проведення аграрного сектору до загальної системи оподаткування обговорюється в Україні щонайменше 5 років. Канікули рано чи пізно мали завершитись, і час підготуватись до цього був. Ілі так, ілі Україна перестане кредитуватися. Сможет ли в этой ситуации развитие аграрной отрасли, не платящие налоги, я подчеркиваю, обеспечить внутренний рост, компенсирующий отсутствие этих займов? Ответ на поверхности. Однозначно нет. Однозначно нет. Именно поэтому я отношусь к той категории людей, которые считают, что, безусловно, у любых каникул есть день их окончания. Втім, за словами Аркадія Дабаяна, мінусів в новій податковій реформі також вистачає. Всі зусилля реформаторів можуть бути зведені на нівець через відсутність прозорого механізму контролю за її реалізацією. Він також проти втручання у процеси податкової поліції. Для корупції відкриваються широкі перспективи, а відтак бізнес шукатиме нові можливості впровадження тіньових схем. І все ж таки в Україні є можливість, хоч і не просто зараз, розвивати економіку і в перспективі позбавитись зовнішнього кредитування. Колосальний ресурс для цього дає земля. Треба і далі розвивати аграрний сектор. Крім того, нам варто звернути увагу на енергонезалежність країни. Ми знаходимося в аграрній країні, тобто країні з безконечно, ежегодно возобновляємими енергоресурсами. Я говорю о том, що росте на нашій землі. При правильном ее использовании я вообще не вижу ни малейшей необходимости в таких колоссальных затратах на получение энергии извне. Треба також розвивати науку місткі галузі, машину і кораблебудування, виробництво техніки. Адже всі ці напрямки мають стати донорами економіки і привести до імпортозаміщення. Але для цього необхідні нові реформи, інколи шокові. Так чи спроможні ми на такі кроки? Марія Савицька, Артем Белібов, крапки над «і». Ми продовжуємо нашу програму «Це крапки над «і» і далі будемо говорити про ще одну дуже важливу реформу в нашій країні – реформа місцевого самоврядування. З початку цього року продовжив роботу офіс реформ в Миколаївській області. І, власне, з директором цього офісу будемо говорити в нашій студії. Я вас вітаю, пане Валентине. Валентин Бойко, директор офісу реформ в Миколаївській області. Підсумки минулого року. Зрозуміло, що шляхом реформ йти складно. Наскільки я знаю, що в Україні зараз діє майже 160 об'єднаних територіальних громад, найбільше там західна, центральна частина нашої країни. В Миколаївській області лише одна територіальна громада. Чи, можливо, в цьому питанні не треба ставити акцент на кількості, а на якості цього процесу, як на вашу думку? Дійсно, це так. Ну, користуючись нагодою, я дякую за запрошення, за те, що я маю виступ. Я маю можливість виступити на обласному телебаченні. Виступаю в такий зворушливий час добрих свят християнських. Тож Христос народився, славімо Його. Україна калядує. Я бажаю всім миколаївцям, мешканцям Миколаївської області, щиро бажаю свіжого хліба на столі, щастя, добробуту. Хай посміхнеться доля кожному. І на небі, і на землі, і віфлеємська зірка принесе щастя в кожну родину, в кожну оселі.
кожен день. Що стосується територіальних громад, то їх в дійсності 180, навіть більше зараз об'єднаних територіальних громад в Україні. І 159 з них пройшли перші місцеві вибори, які відбулись 25 жовтня. У нас перші місцеві вибори відбулися в Куцурубській сільській об'єднаній територіальній громаді. Це подія для Миколаєва. Подія тому, що вони ввійшли в 2016 рік з новими іншими повноваженнями, підкріпленими фінансами. Справа за відповідальністю громади, за відповідальністю тих депутатів, яких вибрала громада. Відмінність від, скажімо так, решти територіальних громад, які існують в Миколаївській області, у тому, що територіальна громада напряму вийшла в міжбюджетних відносинах з державою. Це так мовити, держава в державі, да? Ми маленька держава. Вони отримали повноваження міста обласного значення або району. Тобто відмінність в тому, що виконавчий орган в цій територіальній громаді, об'єднаній Куцурубській, не державна адміністрація, ніхто до них з Києва нікого не прислав і не призначив ім'ям президента. Вони самі вибрали свій виконавчий орган, і цей виконавчий орган повністю звітує і підпорядковується раді, сільській селищній раді. Тобто ті ж самі повноваження у сільського селищного голови Куцурубська, як у мера міста Миколаєва, як у голів, міських голів міста обласного підпорядкування на Миколаївщині. І у них навіть більше повноважень, більше можливості наповнювати свій бюджет, ніж у міст районного підпорядкування. Оце результати реального об'єднання. Пане Валентине, як інші райони, інші громади дивляться на цей приклад? Охочучі, все ж таки неохочучі йдуть. Ви знаєте, у нас, я все ж кажу, у нас розумні, кмітливі люди. Да, є якась осторога, знаєте, можна сказати. Але я просто капелюх знімаю перед Куцурубською громадою. Відверто вам скажу, капелюх знімаю. 14 депутатів, з них 12 жінок. Жінки України за децентралізацію. Тобто тендітні. В чомусь свою жіночість проявляють в інші сфери, а от саме в управлінській сфері вони здатні на чоловічі вчинки. І ми це побачили. Перше, взагалі, адміністративний потенціал цієї Куцурубської громади, він теж вражає. Перші в Україні провели сесію, повноцінну сесію, яка зробила і правове, і організаційне підґрунтя для роботи, подальшої роботи сільської об'єднаної територіальної громади. По їх сценарію, ну, скажімо так, по тим питанням, по яким ви пройшли, по кроковим питанням, яка пройшла Куцурубська об'єднана територіальна громада, йшла половина України. Тобто телефон був червоний. Телефонували зі всією, дехто з районного рівня, а навіть з обласного не помічав нашої Куцурубської громади, на неї звернулася увага вся Україна, буквально. Тобто тим шляхом вона пройшла. Пройшли інші територіальні громади. Бюджет складає 11 мільйонів 700 тисяч зараз ці територіальні громади. Але я ще закінчу. Перше в Україні, я стосовно організаційного потенціалу, в принципі організаційного потенціалу громад Миколаївської області, тих людей, які хочуть змін, дійсно, насправді. Перше, ми зареєстрували представницький орган, як юридичну особу публічного права. Ми перші відкрили рахунки в державному казначействі. Ми стали отримувачі бюджетних коштів. Ми прийняли бюджет. Тобто Куцурубська територіальна громада об'єднана задала темп, який оцінили всі України, повірте. Я вам дякую за інформацію. Ну і успіхів, звичайно, і Куцурубській громаді, і іншим громадам, які ще не визначилися, але стали на шлях цих реформ, успіхів у подальшій роботі. Сподіваємося на подальшу від вас інформацію. Дякую за запрошення. На все добре. А ми продовжуємо наш ефір. Початок січня ознаменувався морозною погодою, як і попереджали синоптики. Холодний антициклон приніс сніг, сильний вітер, зниження температури повітря на дорогах ожеледиться. На Різдво в Миколаєві взагалі пішов сильний дощ і встановилася плюсова температура. Словом, погода продовжує дивувати своїми несподіванками, і це не останні сюрпризи цього року. На Миколаївщині відкрито пункти обігріву, де можна отримати прихисток від сильних для нашого південного краю морозів.
Ось вже 14 років тут, на Круговій, 47, віру в життя, нормальне життя знаходять тисячі безхатченків. У кожного своя історія, не завжди щасливим фіналом. Були родини, діти, близькі. Через обставини опинилися без даху над головою, без документів та елементарних умов для існування. Центр реінтеграції для бездомних громадян – чи не єдиний шанс не опускати рук та навчитися жити далі. Ми говоримо, ви живете тут, це ваш дом. И тут должен быть порядок. У нас здесь нет ни санитарок, ни нянечек. Вы здоровые, работоспособные мужчины. То есть вы, и они с этим согласны, да, это наш дом. Они воспринимают как свой дом, поэтому здесь такого насилия нет, что вот бери, мой, убирай. Они сами берут тряпку, берут веник, моют, убирают. Аби отримати тимчасовий прихисток, потрібно лише дві медичні довідки про стан здоров'я. Потім людина з вулиці ознайомлюється з правилами перебування в центрі та підписується угода. Тепер це рідний дім. Розкажіть, що у вас в руках? Курточки нові. Це для наших ребят, для підопічних. Більшість обув, зимні речі. Одяг та взуття для безхатченків приносять небайдужі миколаївці. Надходить гуманітарна допомога із сусідніх країн. Місцеві аграрії допомагають з продуктами. Також на зиму самі роблять запаси овочів та фруктів. Є своя їдальня. Харчування триразове. Працівники кухні готують страви як для своїх рідних. Це у нас жаркое по-домашньому, чай, хлібушок. Цей усміхнений дідусь найдовше перебуває у центрі. Володимиру Георгійовичу 70, родом із Таджикистану. Приїхав до Миколаєва на заробітки, жив з тіткою. Коли та померла, опинився на вулиці. Через обмороження втратив нижню кінцівку. І ось вже 3 роки тут, у центрі. Чекає на диво, аби 2 доньки, що залишились далеко за кордоном, згадали про батька. Скоріше виписатися. И ну, жить по-настоящему, ну, как человек. Я очень мечтаю увидеть своих дочек. Очень. У Віктора Бобріка рідні близько. Тут, у Миколаєві. Як опинився у центрі, чоловік розповідати не захотів. Каже, є син Олександр, який не знає, де перебуває батько. І на телефонні дзвінки не відповідає. Тому через телебачення передає вітання. Много чого хотілося. Мені вже 60 років, на що мені сподіватися? Саня, жду тебе у себе. Приїжджай. Термін перебування у центрі – 3 місяці. За цей період юристи та соцпрацівники допомагають відновити документи. Кому потрібно, призначається пенсія. Також вирішується питання з працевлаштування. На практиці строки перебування більші. Наталя Приходько, Руслан Іванов, крапки над «і». Новорічні і різдвяні дні зазвичай гарячі для медиків Миколаївщини. Десятки викликів по допомогу. Чемні і стримані до свят миколаївці у підтриманні святкового настрою дозволяють зайвого. Наша знімальна група, наші спеціальні кореспонденти взяли участь у чергуванні бригади швидкої медичної допомоги. Власне, про те, що вони побачили і почули під час цього чергування, далі у спецрепортажі нашого випуску. Лікарі швидкої допомоги продовжують рятувати городян від наслідків новорічно-різдвяних свят. За 12 годин чергування близько 200 викликів. Медики відзначають, люди бережуть себе під свята, а опісля потерпають від надмірностей та й хронічні хвороби даються в знаки. Кількість викликів помітно збільшилась. Я думаю, це зв'язано з ростом вірусних інфекцій і з ростом обострення хронічних захворювань, буває таке. Ну а зараз, після праздничної, ще і з обостренням міжжелудочно-кишечних захворювань. Це зв'язано з перееданням, може бути, десь з возлиянням чересчур. Екстрений виклик. У чоловіка висока температура, головний біль – блювота. На рахунку – кожна хвилина. У кареті швидкої – фельдшер, санітар та водій. Боротьба за життя хворого починається ще в дорозі, адже швидко доїхати до пацієнта іноді проблематично. Водії не поспішають поступатись швидкій дорогою. Увеличилось кількість визовів, кількість машин на дорозі. Дорожня ситуація взагалі не змінилася. Кількість машин зросло, звісно, відсюди і... Некоторые пробочки, которые, к сожалению, начинают у нас появляться. Да и сами дороги оставляют желать лучшего. Качество, конечно.
За нормативами, карета швидкої має дістатись на адресу за 10 хвилин. Ми вкладаємось у 13. Молодий чоловік – учасник АТО. Місяць тому лікував двосторонній отит. Цього разу хворобу намагався подолати самотужки. В течение двух дней высокая температура до 39, сильная головная боль и неоднократная рвота. Поэтому у больного может быть подозрение на менингит. Забираем в больницу. Доставляємо хворого в інфекційне відділення. Там не приймають, має оглянути отоларинголог. Веземо в іншу лікарню. Визвали скорую, скорая приїхала дуже швидко, врач дуже хороший, швидко оказав допомогу, хорошо послухали давлення, температуру і, в общем, всі міста посмотрел, то есть, ну, оказав хорошу кваліфіковану допомогу. Хоча, зауважує сам фельдшер, пацієнти в основному вважають лікарів бездушними циніками. Це судження помилкове, але щоб в критичній ситуації прийняти вірне рішення, медики дійсно безжально гасять емоції. Хоча в душі це все переживається, дуже тяжело, відкладається кожен больний практично на серце. Для бригади лікарів швидкої кожен виклик як гусарська рулетка. Ніколи не знають, хто чи що чекає на них в квартирі. Вадим Дмитрієв на швидкій працює 25 років. Згадує, за цей час бувало всяке. Прийшли на визов, бабусі було плохо. Ну, зняли кардіограмку, робили укол. Ну, я слышал возню какую-то сзади, ну, не обратил внимания. Уже после того, как мы вышли с вызова, спустились 2-3 этажа, мне медсестричка сказала, что ее сын стоял сзади с пистолетом мне в затылок. І ніякої захищеності. Кожна зміна – ризик для здоров'я та життя, а зарплатня – мізерна. Втім, поговорити за життя не вдається. Знову виклик. У квартирі безлад та антисанітарія. На дивані лежить чоловік. Його мати розповідає, влітку під дією курильної суміші спайсу син стрибнув з вікна 4-го поверху. Горе каскадера лікарів рятували, але післяопераційна рана й досі гноїться. Бо чоловік підсів на зеленого змія і на перев'язки ходить рідко. Сім'я вдень вже викликала швидку, але від госпіталізації відмовились. Цього разу таки їдуть до лікарні. Якщо взяти статистику визовів із практики, що 20-30% – це дійсно визова скорої допомоги, а остальне – це поліклінічні, де люди просто не хочуть йти в поліклініку. Тому що туди пойдеш, потрібно відсидіти чергу, пройти кучу обслідувань і отримати, як говориться, рецепт, де треба йти купити лікарство за свої гроші. Приблизно ще 10% викликів, зазначають лікарі, фальшиві. Приблизно на 10 викликів бригади швидкої допомоги один фальшивий. А в цей час медики могли б врятувати чиєсь життя. Наступний виїзд у бригади вже за декілька хвилин, тож часу на чашку гарячої кави не залишається. Але лікарі не жаліються. Для них клятва Гіппократа набагато важливіша, ніж кодекс про працю. І ніякого цинізму, лише професіоналізм, людяність та терпіння. Наталія Ічкалова, Ігор Дорошенко для щотижневика «Крапки над І». І далі на спортивну тематику. Миколаївський футбольний клуб – один з найстаріших в Україні. Протягом своєї майже сторічної історії він зазнавав різних періодів. Змагався у всіх футбольних лігах України. Були гучні поразки і сенсаційні перемоги. Ну а зараз МФК «Миколаїв» черговий раз переживає не кращі часи. І далі Олена Пономарьова розповість про подальше життя цього клубу. Проблем у МФК «Миколаїв» дійсно багато. Це і найгірше серед обласних центрів умови для тренування, і відсутність власної спортивної бази, і найстарший серед клубів України автобус для виїздів на змагання. Навіть єдине футбольне поле, на якому гравці МФК мають змогу тренуватись, перебуває в сумному стані через надмірне навантаження. Поле – це живий організм. Воно має норми своїх нагрузки. И эти нормы устанавливаются не нами, а специалистами. А сегодня, в связи с тем, что футбольному клубу негде тренироваться, мы вынуждены были. Ну, мы тут боремся между собой, как меньше, они хотят как больше, мы как меньше. Ну, жизнь реалии, а где тренироваться? На центральном стадионе команда может проводить только игры чемпионата и провести одну тренировку в неделю перед игрой, как бы предыгровая тренировка, посмотреть поле, попробовать. Вот. И так как нам тренироваться негде, мы тренируемся или в сквере, или на дорожках, или когда плохая погода, выезжаем на глиняное поле, на земляное поле.
Керівництво миколаївської команди впевнене, відсутність належних умов для тренування не може не позначитись на якості гри. Для того, щоб команда показувала результат, треба створити її, ну, мінімальні хоча б якісь умови для того, щоб вона могла грати і показувати хороший футбол. Це ж якби у нас не первенство в бані, що ми могли вийти там з мужиками, поіграти, потім півка попили і розійшлися. Це професіональний спорт. Це чуть-чуть різний підхід. Тобто ним треба либо займатися, либо ні. Ще гірші справи у дитячому та юнацькому футболі Миколаєва. Нету як такого стабільної материальной базы, то есть поля сюда включаем, и даже этот самый там покупка формы, покупка мячей и места для тренировок. Вот первоочередное. Нету детям, если честно, вот в раздевалке холодно, нету помыться им, переодеться, вот и все. Они, получается, не могут перерасти в профессиональных футболистов из-за того, что, скажем, опять же, искусственное поле, нет полей для того, чтобы тренироваться. Вот детская школа тренируется, скажем так, зеленое поле поделено на 4 части, и они тренируются на четвертинках. Дождь, снег, морозы, лед у нас здесь. Где тренироваться? Негде. Вибираємо, я не знаю, от там десь кусочок дорожки, щось пробіжатися, десь вокруг. Вирішити проблему фінансування футбольного клубу намагались майже всі міські голови Миколаєва пострадянського часу. Вони залучали спонсорів, представників бізнесу, які могли підтримати миколаївську команду та зберегти у місті цей вид спорту. На початку минулого року міський голова Юрій Гранатуров звернувся до депутата міської ради, голови правління ПАД «Завод «Екватор» Сергія Кантора з пропозицією надати клубу фінансову підтримку. У меня был выход только один – это использовать ресурсы собственные завода, которых просто не хватало команде. Протягом 2015 року вдалося зробити чимало. Вибороти право залишитись у першій лізі українського футболу, оновити склад гравців та тренерів, завершити перше коло чемпіонату України на 6-му місці серед команд першої ліги. Але забезпечувати фінансування МФК у необхідному обсязі одне підприємство не в змозі. Содержать клуб в полном объеме длительное время завод просто не в состоянии ввиду сложившихся обстоятельств. Может быть, где-то 2-3 года назад, может быть, это было и проще сделать. Сейчас это просто невозможно. За приблизними підрахунками, для нормального функціонування МФК його бюджет має становити 10 мільйонів гривень на рік. Ми ж поставили для себе середину таблиці, в принципі, да? І где-то ми вийшли на суму там 500 плюс-мінус 50 тисяч гривен в місяць – це мінімум. Структура така, грубо, є заробітна плата клубу і команди, це проживання, це питання, це виїзди, проживання на виїздах, гостиниці. Для того, щоб команда продовжила змагатись у цьогорічному чемпіонаті після зимової перерви, необхідні кошти. Керівництво клубу звернулось до керівництва міста з проханням про допомогу. У середині грудня відбулася зустріч тренерського складу, футбольної спільноти міста, журналістів та вболівальників з миколаївським міським головою. Він повідомив, що поки клуб є громадською організацією, його фінансування з міського бюджету неможливе. Це громадська організація. Як ви собі представляєте її фінансувати з бюджету міста? На каких основаниях? Завтра ко мне придет общественная организация инвалидов АТО и скажет, вы футбол финансируете, финансируйте нас. Протягом понад 2 годин учасники зустрічі намагались знайти порозуміння. Подеколи дискусія ставала досить емоційною. Александр Федорович, вопрос номер один. Быть или не быть сегодняшней команде? Не увиливайте этот ответ. Значит, понимаете, смотрите, завтра мы беремся подставить плечо, но вы как мэр, берете переходное знамя всех основных мэров и не даете умереть команде. Значит, это один вопрос. Да. Либо даете умереть команде, начинаем с нуля. Второй Олег вопрос. Викторович, да. Значит, давайте не берите меня на слабо, это первое. Во второе, я говорю, я готов взять ответственность за команду муниципальную, не за общественную организацию. Вот мои условия. А поки тривають пошуки належної форми власності МФК, подальша доля команди невідома. Більше про ситуацію у миколаївському футболі у найближчих випусках програми «Ракурс». Олена Пономарьова, Олександр Пан, крапки над «і».
Ми продовжуємо наш ефір «Крапки над «і» і зараз будемо говорити про вивчення громадської думки і соціологію. Хочу представити в нашій студії гість, директор Центру з вивчення громадської думки «Навал-Експерт» Леонід Білоконь. Вітаю вас у нашій студії, вітаю передусім з новорічними різдвяними святами і дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. Пане Леніде, знаю, що ви наприкінці року зазвичай проводите дослідження, вивчення громадської думки стосовно того, як люди оцінили минулий рік і сподівань на майбутнє. Поділіться з нашими глядачами, будь ласка, цими дослідженнями. Ну, прежде всего, спасибо за привітання з Новим роком. Я также поздравляю вас с Новым годом, а также всех николаевцев с Новым годом. И подтверждаю, действительно, мы в конце года провели наше традиционное исследование, которое мы проводим ежегодно, обращаясь к николаевцам с вопросом, каким был уходящий год по сравнению с предыдущим, лучше, хуже или таким же? Ну вот людей, которые оценили как лучше, всего 13% среди опрошенных. А таких, которые оценили как хуже, 51%. То есть баланс оценок склоняется в негативную сторону. То есть минус 37% на уровне оценок предприятия, деятельности предприятия минус 28, на уровне города минус 19 и на уровне Украины в целом минус 48. Вот такие оценки. Во всех показниках минусы, да? Да, в минусе оценка. Но для того, чтобы сказать, насколько это хорошо, насколько это плохо, давайте посмотрим, а как мы оценивали, как мы отвечали на эти же вопросы в 2014 году, на исходе 2014 года. И тогда мы увидим такую картину, что для Украины в целом в 2014 году оценка была минус 83. Ну, багато больше цифр. Да, то есть уровень пессимизма был гораздо, или уровень оптимизма был гораздо ниже. Сравните, было минус 83, стало минус 48. Для города было минус 49, стало минус 19. Для предприятия было минус 34, стало минус 28. То есть оценки, ну, оставаясь, в общем-то, пессимистическими, но не столь драматичными, как это было в 2014 году. Да. В общем-то, надо сказать, что как чрезмерный оптимизм, так и чрезмерный пессимизм, они, конечно, ну, достаточно нежелательны, они опасны. Чрезмерный оптимизм, если мы спрашиваем, а каким будет следующий год, вот какие надежды у вас на следующий год? И вот давайте посмотрим, какими были ожидания в конце 2013 года. Вот в конце 2013 года уровень оптимизма, то есть ожидания, был плюс 52. То есть это особливый был период тогда. Да, это был особенный период, это был период, скажем так, эйфории майданная. Мы ожидали, что вот-вот режим Януковича падет, и мы войдем в Европу, и все будет у нас хорошо. И никто из нас, конечно же, не ожидал тех трагических, драматических событий, которые произошли с нами, со всей Украиной, и с каждым из нас в 2014 году. И поэтому вот этот разрыв между оптимистическими, чрезвычайно оптимистическими ожиданиями в конце 2013 года и теми оценками, которые мы получили в 2014 году, вот я вам говорил, минус 83, такова оценка 2014 года. Це ж таки інтрига, що, з якими сподіваннями входять миколаївці в 2016 рік? Спрашиваем, каким будет следующий год, то на
уровне личном, индивидуальном, здесь оценка плюс 40, то есть преобладание позитивных. А для, и такие же, и для города, и для предприятий, и для Украины цен преобладают оптимистические оценки, оптимистический настрой общества, конечно же, способствует, ну, способствует пробуждению, развитию каких-то планов, разработке новых стратегий. Я вам дякую за корисну інформацію. Все ж таки сподіваємося на оптимізм в майбутньому. Дякую за участь. Ми продовжуємо наш ефір далі. Ну, а маленькі герої нашого наступного відеосюжету в минулому році стали щасливішими. Вони знайшли родини, і поруч з ними зараз найрідніші люди – батьки. І творча група нашого каналу програми «Шукаю батьків» має до цього безпосереднє відношення, адже в 2015-му програма моєї колеги Катерини Трегубової «Шукаю батьків» відзначила свій перший ювілей – 5 років з моменту виходу в ефір. І далі мова піде про цю програму. «Шукаю батьків». Започатковуючи цей проект, ми ставили завдання – допомогти дітям, які волею долі опинилися без батьківської опіки, знайти нові родини. Допомогти людям, які мають бажання і силу духу подарувати свою любов дитині, яка не є їм рідною по крові, але народилася в їх серці, знайти таку дитину і прийняти її до своєї сім'ї. З самого початку реалізації проєкту наша телекомпанія співпрацює з обласною службою у справах дітей і Миколаївським центром соціально-психологічної реабілітації дітей. Центр – прихисток для дітлахів, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, пережили драматичні моменти в житті. Тут їм допомагають повірити в себе, заспокоїтися і не втратити віру в дорослих. На свята до центру обов'язково приходять гості – всі, хто бажає привітати дітей зі святом, подарувати подарунок. Своєрідним подарунком від старших вихованців та педагогів малечі стала чудова новорічна казка. Дійство захопило всіх присутніх, які уважно і з задоволенням спостерігали за новорічними пригодами знайомих казкових героїв. Вистава завершилася веселим і дуже приємним фіналом – врученням подарунків і спільним фотографуванням на пам'ять. Але яким би не був чудовим дитячий заклад, сімейне виховання все ж таки краще. І тих, хто допомагає дітям повірити в те, що вони не байдужі дорослим, об'єднує єдина мета – зробити так, щоб ні одна дитина не залишилась без турботи та захисту батьків, держави, громади. Мне очень хочется, чтобы каждый наш ребенок приобрел семью. Хочется, чтобы вернулся в свою родную семью. Очень хочется, чтобы мои деток окружали родные люди. Чтобы на мои детки приобрели новых родителей, новых друзей. Чтобы у них сложилась судьба счастливая. Чтобы они почувствовали, что такое детство. Чтобы они вернулись в страну детства. Многие из них уже маленькие по возрасту, но стали взрослыми. Чтобы они вернулись в страну детства. Я хочу, чтобы все люди, каждый человек мог сказать, что он счастлив. По-человечески счастлив. И пусть это человеческое счастье сопутствует всегда-всегда. И не только нашим деткам, но и всем окружающим. Ведь от того, как мы будем улыбаться, как, с каким добром мы будем друг к другу относиться, от этого зависит наша жизнь, наше будущее и наше счастье. Побажати всім хочеться, і дітям, і дорослим, які працюють з дітьми. Це, перш за все, міцного здоров'я, щастя, злагоди, щоб все завжди виповнювалось. І, звісно, що миру, сімейного затишку і радості, того дитячої усмішки в кожній сім'ї. Кожен герой програми за час її створення стає для всієї творчої групи майже рідним. Ми переживаємо за долю кожного і надзвичайно радіємо, коли ще одна дитина йде до сім'ї. Ми разом із нашими дорослими партнерами і нашими дітлахами в будні і в свята. В минулому році 20 героїв нашої програми знайшли своїх справжніх дорослих.
Всього ж таких дітлахів за 5 років існування програми – майже 100. Проект продовжує жити. У нас навіть з'явився власний талісман – найулюбленіша іграшка дітлашні – ведмедик на ім'я Михайлик. І ми продовжуємо працювати. Для того, щоб якомога більше дітей отримали змогу зростати поруч із справжніми, вірними, люблячими батьками. Катерина Тригубова, Ігор Дорошенка, Сергій Єрмаков для програми «Крапки над «і». Ну і портрети маленьких миколаївців, які продовжують шукати своїх батьків, ви можете побачити і в цьому році. Дивіться на нашому каналі програму «Шукаю батьків» щовівторка о 20:45. Святки тривають, і аматори Миколаївщини збирають новорічні і різдвяні традиції. І показ обрядових дійств не обмежується лише нашою областю. Так, фольклорний колектив «Веселинка» Веселинівського районного будинку культури взяв участь у запису новорічно-різдвяного випуску програми «Фольк Мюзик» в ефірі першого суспільного телеканалу. Творчий колектив завітав і до нашої студії. Очі є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки скатлював, меду пива купував, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купував, меду пива купував. Завершувати нашу програму з Різдвом Христовим. Нехай в цьому році в ваших домівках будуть мир, спокій і затишок. Зі сподіваннями на краще і вірою дивимось в майбутнє, що також залежить і від нас з вами. На все добре!